Реліф – контроль над симптомами геморою. Вчора вранці з'являлися повідомлення про якісь таємничі вибухи в районі Севастополя, а також димову завісу, яку окупанти, що називається, розігнали, запустили над бухтою Севастополя для того, аби захистити там якісь об'єкти. І тривалий час не було зрозуміло, що ж саме там відбулося. Окупаційна влада, так звана, писала про навчальні процеси, про учення. Вони завжди виправдовують подібні надзвичайні ситуації такою, що називається, легендою, відмазкою. Однак в місцевих телеграм-каналах писали про ракети, які летіли у напрямку і моста, і над Кримом літали. Ну, міст, ми зрозуміли, про який міст ми відразу ж таки думаємо, про Керченський міст. Однак згодом з'явилася вже інформація від Сил оборони України із джерел, скажімо так, у спецслужбах наших журналістів інших видань про те, що ця повітряна тривога в окупованому Криму була пов'язана із ударом по штабу російському, по командному пункту, і під ракетний удар потрапили високопоставлені російські офіцери. Так повідомляють джерела українських журналістів в українських же спецслужбах. Отже, це сталося в першій половині дня, зранку, вчора, на території тимчасово окупованого Криму, і наші військові уразили, знову ж таки, важливий командний пункт ворога, де знаходилися високопоставлені офіцери високого рангу. Поки що невідома, власне кажучи, кількість жертв, загиблих, поранених з числа якраз окупантів. Цю інформацію уточнюють. Ну і ще також у телеграм-каналах місцевих, таких як «Кримський вітер» і так далі, які описують ситуацію в окупованому Криму, пишуть, що в районі Севастополя піднімали також авіацію в повітря, ймовірно, щоб вберегти її від ракетних ударів, або ж для перехоплення ракет. Отже, росіяни метушилися доволі таки серйозно. В тому ж таки підпільному русі, патріотичному русі теж зауважили, що в Криму було чутно доволі гучно роботу протиповітряної оборони, теж в районі Севастополя, в західній частині Криму. Ну і також наше підпілля зазначило, що ймовірно відбулося влучання у частину 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ у Севастополі. Тобто саме командний пункт цієї бригади 810-ї був під ударом, і вся ця бригада перебувала в укриттях, а також в будівлі, де цей командний пункт був розміщений, фактично було знесено другий поверх. Тобто верхні поверхи постраждали від ударів цих ракет. Окупаційна ж влада російська у Криму не коментувала ці події, цю інформацію, намагаються її приховати. Я додам також, що вчора з'являлися повідомлення про ще один удар кількома ракетами, ймовірно, Шторм Шедоу або ж Скальп, тобто аналогами цих ракет, у Бердянську, в районі Южгідромашу, такого теж підприємства промислового помітного у цьому місті, теж відбулося декілька ударів, прильотів, з'являлися окремі розрізнені такі фото із Бердянська, де видно, що дим піднімається над цим районом. Ну і так само, за попередніми даними, там було розміщено якісь штаби, командні пункти окупантів, ймовірно, також і зібрано техніку на території цього промпідприємства, але так само поки що деталей немає. Відомо лише, що оточили росіяни цю територію вчора, і там також лунали сирени швидких допомог, реанімобілів, пожежних, тобто їхали туди спеціальні служби, аби ліквідовувати наслідки цих прильотів. Ну, а ще раніше, вже на вихідних, на початку цього тижня, або наприкінці минулого тижня, ракетна атака відбулася у Луганську. Так само і теж на території машинобудівного заводу було уражено командний пункт угрупування військ «Центр» російського. Тобто фактично ми бачимо системні удари ракетами, авіаційними ракетами по різних командних пунктах і штабах ворога, як на сході України, так і на півдні України, Луганщина, Крим, окупована частина Запорізької області. От така от ситуація. Ну, а тим, як, до речі, дійсно, мене доповнюють наші режисери і редактори. От вчора якраз «Схеми», Радіо Свобода опублікували супутникові знімки, які
свідчать про влучання по об'єктах на території машинобудівного заводу 14 квітня у Луганську. Тобто ця атака вже підтверджено була успішною, влучною, і по будівлі таки прилетіло. Захистити її окупанти не змогли. Це будівля, де було розташовано якраз оцей штаб, командний пункт угрупування «Центр» російського.